Ви дивитесь новини у студії Ольга Тимуляк. Мої вітання. У Львові працюють мобільні бригади, які вакцинують тварин. Працюють вони на 4 точках у різних районах міста. Власникам тварин, які хочуть їм зробити щеплення, при собі потрібно мати свій паспорт та паспорт тварини. Такі щеплення є безкоштовними. Ці бригади розпочали роботу після того, як у собаки, що перебував у комунальному підприємстві «Лев», виявили сказ. Цей діагноз підтвердили 11 травня. Після цього підприємство закрили на 2-місячний карантин. Більше про це розкаже Олена Данилова у наступних випусках новин. Дві вулиці у Личаківському районі будуть сьогодні без води. Це пов'язано із підключенням нового вуличного водопроводу. Про це інформують у Львівводоканалі. Без води будуть вулиці Яловець та Букова. Воду вимкнуть о 9-й ранку, а відновити мають до 6-ї вечора. Сьогодні розпочинається основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Школярі першим здаватимуть тестування з математики. Останнє тестування відбудеться 13 червня, тоді складатимуть тести з хімії. Загалом на Львівщині зовнішнє незалежне оцінювання складатимуть 25,5 тисяч абітурієнтів. Із них половина – випускники шкіл, інші – це учні коледжів, закладів профосвіти та випускники минулих років. Про це повідомила директорка Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти Лариса Середяк. На Львівщині найбільше випускників складатимуть тестування з української мови, історії України та математики. Про старт ЗНО у цьому році розкаже Ліля Гончарук у випусках новин упродовж дня. У Львові стартувала щорічна акція із вимірювання артеріального тиску. Дні профілактики і раннього виявлення артеріальної гіпертензії триватимуть до 24 травня. Усі охочі можуть виміряти артеріальний тиск у поліклініках та лікарнях міста, а також у 6 медичних пунктах-наментах по місту. Проводять таку акцію для того, аби на ранній стадії виявити чи запобігти артеріальній гіпертензії. Якщо її не лікувати, захворювання може призвести до інсульту або інфаркту. Біда цієї патології підвищення артеріального тиску полягає в тому, що попервах підвищення відбувається без клінічних проявів. Тобто у людини тиск підвищений, але людина про це не знає. Натомість підвищення артеріального тиску в цей період вже починає спричиняти шкоду даній людині. В Україні і в світі хворіють біля 30% населення. У Львові така ж сама ситуація. За даними офіційної статистики, біля 170 тисяч гіпертоніків. Ну, а це має вже кожний третій дорослий мешканець нашого міста. У Львові планують реконструювати митрополичі сади. Верхню частину відновили за пожертви благодійників, гроші на нижню частину виділять із міського бюджету. За словами заступника міського голови з питань розвитку Андрія Москаленка, зараз працюють над ухвалою, яка передбачатиме виділення коштів. Також організують міжнародний конкурс архітектурного проєкту цієї частини парку. Що для цього потрібно? Тобто, в першу чергу треба провести археологію, зрозуміти, де що, які є ґрунти, які там є, якісь, можливо, підземні води і так далі. Друге – це питання ландшафту. Третє питання – це є, власне, урбаністичного простору. Іван Кадусько розкаже деталі у наступному випуску новин на UA Львів. Львівська галичанка здобула Кубок України 2019. Змагання відбулися цими вихідними в Ужгороді. У фіналі 4 Кубка України львівські гандболістки стали першими. Про це інформують у прес-службі мерії. У півфінальному матчі львівська галичанка обіграла херсонську дніпрянку із рахунком 30-22, а у фіналі здолала ужгородські Карпати 30-19. Вихованка Львівської школи художньої гімнастики Аліна Мельник у складі збірної України з художньої гімнастики у фіналі з 5 обручами здобула срібну нагороду Чемпіонату Європи у групових вправах. Про це повідомляють у прес-службі обласної адміністрації. Це перша медаль на Чемпіонаті Європи серед юніорок у групових вправах з часів незалежності України. Також українські спортсменки посіли 6 місце у фіналі з 5 стрічками. Чемпіонат Європи відбувся у місті Бакалі.
Баку від 16 до 19 травня. І про погоду. Сьогодні на Львівщині хмарно, значні дощі, грози, подекуди град, пориви вітру до 20 метрів на секунду. Температура повітря коливатиметься від 12 до 17 градусів тепла. І це всі новини на цю мить. Важливу для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії, а більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Наступний випуск новин о 13:30, тоді побачимось. Гарного вам ранку!